Шевченко відкриває рахунок у цьому матчі. 16 хвилин на поєдинку, Динамо виходить вперед 1-0. Прекрасно. Передача в якийсь момент удар. Він'є спочатку захисника, а потім після удару Андрія Гутіра в ворота Ювентуса. Це гол, друзі! Гол 1-0. Вітаємо вас, Валерію Васильовичу. Вітаємо всю футбольну Україну. Наш чемпіон попереду. 1-0 за спутні італійці. Командний удар, гол. Блистательный гол. Вот так-то отвечает скептикам и ободряет оптимистов Георгий Демитрадзе. Вот смотрите, контратака забивает гол 1-0. Вот так поймали, на контратаке влияние. Сидели в гол в атаке. Передача Андрею Шевченко. Удар по воротам. Гол! Я не знаю, чим вдалося мені повторити оцей вигук бразильських коментаторів, але я кричав не голосом, а душею.